Романтичні стосунки у кіно. Як зародилося кохання Бреда Піта та Анджеліни Джолі на зйомках фільму «Містер та місіс Сміт». Та як Х'ю Джекман перевтілився у герцога з минулого і покохав звичайну жінку з теперішнього Мег Райан у фільмі «Кейт та Лео». А також продовження вікторини від Кінопалацу «Україна». Про усе це не пропустіть у програмі «Кінолекторій».